случилось? Позвонили заемщики, идет выселение в Ирпене, выгоняют из дома. Про таких, як вона, кажуть, коня нас каку зупинить. Зараз Юлія Сало, активістка фінансового майдану, їде зупиняти людей у формі. Прийшли на нашу територію представителі банку вместе з соцслужбой ДВС. Виселили несовершеннолетнього ребенка на вулицю. Виселили на вулицю через суд, правда, інваліда второй групи, онкобольной, пенсіонер. Ну от среди зими, в январі, вибросили, от прийшли забирати, описувати все имущество, хотят описати, виламали забор. Позичальникам дали годину, аби зібрати речі та звільнити приміщення. До безліч українців, яких байдуже викидають на вулицю, вона звикла виїжджати ледь не щодня. Коли був мораторій літом, банки знайшли путі, як можна обходити мораторій. І тому ось цей другий мораторій, який проголосували 28 числа Верховної Ради, цей мораторій був усилення того мораторію, який діяв. За те, щоб змусити закон по-справжньому захищати громадян, проголосували 290 депутатів. Але президент наклав вето. Невзирая на то, що президент наложив вето, мораторій старий все одно діє. От невзирая на це, банки продовжують виселяти людей. В адміністрації вирішили, що закон про мораторій не допоможе валютним позичальникам. І начебто через це повернули документ на доопрацювання. А тим часом в українців почали щодня відбирати хати. Здравствуйте. Йдемте, пройдемте. Перелякана жінка ще не відійшла від вражень. Через паркан у двір вдерлися невідомі. За лічені секунди вони зробили в воротах окремий вхід та навіть змінили замки. Чим закінчила сутичка із представниками банку, показує чоловік-позичальниці. Залізними палицями вони відгородили частину подвір'я. Будинок переходить банку, гараж залишається родині. Зробили собі свій вход отця. Зробили геодезію. Зайшли і устроили, ну, розмежували. У нас, видимо, в стране так можна прийти забити колышек і сказати, це не твоє. Гроші у банку родина Герасимець позичала на лікування батька. Тепер борються із онкологією, із фінансовою пухлиною. Вот эта вот територія отца осталась. Это их территория, которая была заложена в банке. Они сегодня зашли через его ворота, проникли на его территорию. Отца побили, разбили ему очки. Отец после онкологии, у него рак. Таких родин в Украине тысячи. После падения гривни вгамувати аппетиты банкирів просто нереально. Обращались к ним за помощью реструктуризировать, хотя бы разбить частями. Мы там говорили, в аренду будем сдавать, будем как-то вам платить. Складається враження, що банку цікавіше забрати майно, аніж дочекатися розрахунку. Розгублені люди запевняють, жодних попереджень про виселення вони не отримували. Я просила і говорю, хоча чому ви мені не прислали хоча б якийсь документ, о тому, що ви сьогодні прийшли, ми речі б хоча б зібрали. Йдемте. Хто саме тероризує родину з Ірпеня? Поспішаємо глянути в очі непроханим гостям. Здравствуйте. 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 Все, да. А кто спасибо. Избил вас? Вот это помогал. Кто? Да. Вы избили человека? А представьтесь вы, пожалуйста. А зачем я должен представляться? Ну, вы пришли в дом, избили человека. Ладно, представьтесь, пожалуйста. Сейчас это собственность банка. Ну, пожалуйста. Никто никого не бил. Бил. Напруженими поглядами чужинців батько позичальниці розказує, як на нього напали. Потім з'ясується те, що дикі погляди гостей не лише від обурення. Дідусь захищався газовим балончиком. Они перелезли через забор, и я как начал защищать свою территорию, чего же вы лезете ко мне, я этот баллончик, я начал брызгать, меня повалили, вон они втроем стоят эти, вот, и очки мне разбили, и тут вот сейчас кровоточит, меня такой вчера швы сняли, у меня рак. Люди, яких він звинувачує у нападі, приїхали сюди разом із дільничним. Він був свідком того, як ставили нові двері, змінювали замки. Ну ви ж знаєте, як міліція наша, будуть драку, вони будуть отворачиваться. Інтерв'ю я не даю, є постанова, ну, вимога державного виконавця. Скажіть документи. Я не можу показувати документ. Ну, це все до нашого. Цікаво й те, що щойно прибула знімальна група та активісти фінмайдану, державні виконавці і співробітники банку одразу запоспішають у власних справах. Скажіть, щоб вони показали документи. На основі чого вони знаходяться на території? Не трогай документи, покажіть і все. Ну, Василь, успокойтесь, ну, що ви провоцируєте тут конфлікт? На основі чого вони знаходяться?
камера 17-го каналу фіксує штовханину. Як з'ясується потім, у чоловіка, який щойно після операції, в результаті сутичок розійшлися шви. Кровоточити так дуже плохо. Я от хочу дождатися, щоб швидше піти в поліклініку. Тепер у родини Герасимець дві турботи – відстояти свій дім і довести, що державні виконавці нанесли цілесні ушкодження. Бо поки постраждалий писав заяву, опоненти тут таки заявили. Старий усе вигадав. Ви вважаєте, що те, що ви толкнули зайомчика старого больного чоловіка, це нормально? Я його не то, що толкнув. Ви його толкнули? Я вирвав руку свою із його, скажімо так, ухвату. Спеціально для слідчих уважно продивляємось запис. Отож, цього разу, здебільшого через присутність преси та активістів, виселити людей на вулицю не вдалося. Я виставляю акт про відкладення і все, так? Все, хорошо. Але після того, як президент ветував закон, країною котиться нова хвиля виселень. І на кожній з них камери, на жаль, не вистачить. Аби зняти, як б'ють українців, на найвищому рівні поставити, на жаль, риторичне запитання. Оце і є європейські стандарти.